Привіт! Ви дивитеся «Арт-центр». Не знаю, чи ви звернули увагу на те, що от сьогодні у тури Україною вирушають не лише співаки і музиканти, але й письменники. Для того, щоб презентувати нам свої нові книги. Тому що якщо книга написана, то закономірно треба, щоб її, ну, по-перше, прочитали, а по-друге, купили. Або навпаки, по-перше, купили, а по-друге, прочитали. Ну і крім цього всього, я думаю, також важливо, щоб от час від часу між письменниками і читачами от відбувався той обмін енергіями, в результаті якого кожна зі сторін отримує якісь свої бонуси. Ну, наприклад, нам, читачам, я думаю, цікаво розкривати письменника не лише через книгу, але і через таке безпосереднє спілкування. І оце живе спілкування доволі часто дає нам якісь нові емоції, яскраві враження, нову інформацію, ну і врешті от просто бажання почати читати. Отож, під кінець року український письменник Макс Кідрук вирушив у всеукраїнський тур, який вони назвали «Божевільним марафоном». Тур цей він задумав для того, щоб презентувати свій новий роман «Не озирайся і мовчи», а от «Божевільним марафоном» його команда назвала через те, що вони запланували побувати у 100 містах і містечках України. Ну, 100 міст, я скажу вам, це дійсно не жарти, тому що це не лише от переїзди, а це от постійне говоріння, постійні розмови, постійні інтерв'ю, це різні люди. Хмельницький на цій довгій дистанції був 53-м містом. Макса, вже стільки міст позаду, стільки презентацій, стільки зустрічей, якщо чесно, от можна сказати, що смішались в кучу коні люди, чи все-таки воно якось розрізняється і виокремлюється, відділяється одне від одного? Я ставлю до цього спокійно, бо це моя робота, і, ну, так, вражень багато, і, можливо, навіть колись буде якийсь тревелог там, чи подорожні замітки, от про Україну. Це було би цікаво, тому що вже є достатньо історії для того, щоб така книга була хорошою. От. Але, ну, цього обіцяти поки що не можу. А от цікаво, ви це все тримаєте в пам'яті, чи все-таки ведуться якісь нотатки? Ні, не нотую, але зараз, зважаючи на той рівень технологій, який ми маємо, дуже багато фотографій, записів, то, що я думаю, це потім легко можна буде відновити. От. Тобто, якоїсь такої мішанини немає. Є певна така мішанина саме в зовнішньому вигляді міст, тобто вони зливаються в щось одне. Але коли ми говоримо про людей, про аудиторію, про тих людей, які нас приймають, про тих людей, які приходять на презентацію, то очевидно, що мішанини немає. Я досі можу відрізнити аудиторію в Умані від аудиторії в Ніжині, аудиторію в Білій Церкві, від аудиторії, скажімо, в Енергодарі. І ось це я не забуду ніколи, навіть і без фотографій. До речі, я от хотіла запитати, як ви думаєте, воно якимось чином потім просте у наступній книзі? В художній ви маєте на увазі? Так. Так, безперечно. Тобто це теж частина роботи мене як автора. Я спостерігаю за людьми, я спостерігаю за тим, як люди одягаються, як вони рухаються, як вони розмовляють, як вони поправляють волосся, які у них жести тощо. І це безперечно хороший досвід от в сенсі просто поповнення власного якогось от багажу типажів, людських типажів. Я зараз не кажу про якусь глибину, а саме про зовнішність. Так? От, тому, безперечно, ці історії, напевно, так чи так, десь вилізуть. От ви неодноразово говорили у своїх інтерв'ю, що задумали цей божевільний марафон у стількох містах і, головне, містечках, тому що у тих містечках також живуть люди, які потребують інформації. Чи стояло все-таки за цим таке прагнення? Ви думали про те, як воно красиво буде звучати, що от вперше український письменник побуває у 100 містах і містечках України? Ну, окей, ми про це думали. Під час першого переліку
першого укладання списку міст, які ми можемо потенційно, теоретично організувати, тих міст було 88. Але ми подумали, що ну, 88 міст трохи, хештег 88 міст, 100 міст, 88 міст ноїм не звучить. І подумали, що вже не аж так це буде важче, якщо ми доберемо їх до сотні якимись містами, де зовсім ми нікого не знаємо, але спробуємо когось знайти, щоб хто допоміг би з організацією презентації. От, і просто до круглого числа. Тому повторюсь, так, я свідомий того, що ніхто нічого подібного не робив. Але цей тур це, ну, це частково якась щось в ньому є від самогубства, і це дуже важко, це дуже виснажливо, і тому я не раджу нікому повторювати і повторюсь, це зовсім не з метою комусь щось довести. Для мене цей тур значною мірою є великим кроком вперед для мене як автора, бо я свідомий того, що я виходжу, я вже виходив до різних аудиторій, до сотень людей, в буквальному сенсі, до сотень людей, які бачили мене вперше. І це є важливо для мене. Тобто це я дуже сподіваюся, я не знаю, як воно буде, але я дуже сподіваюся, що це буде хорошим, врешті-решт, ось ця кількісна складова стане підґрунтям для хорошого, якісного стрибка вперед. Давайте перейдемо тепер до вашого роману «Не озирайся і мовчи», заради якого ви і проводите цей всеукраїнський тур. От я читала вже не раз, що ви не хочете, щоб його позиціонували як роман для підлітків. Я не розумію, чому, адже там описується їх життя. І що це означає, що підлітки не можуть його читати? Те, що я говорив про цей роман, як непідлітковий, воно спричинено тим, що є певна група людей, які намагаються його звузити лише до підліткового. І він непідлітковий через те, що він піднімає низку проблем на зовсім не дитячому рівні, на дорослому рівні. Але я ані трохи не проти, я буду лише рада, якщо цей роман читатимуть також і підлітки. Просто я не хочу, щоб його позиціонували як роман лише для тих, кому не більше 16. Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце, здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. І уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратися і мовчати. Проблема лише, що у такому місті часом з'являються речі, страшніші за те, від чого ховаєшся. «Не озирайся і мовчи» – новий роман Макса Кідрука. Шукайте у книгарнях із вересня 2017-го. Однією із проблем, яку зачіпає роман, як я зрозуміла, є проблема насильства. От мені цікаво, чи намагалися ви, ну крім того, що описати, що от є таке явище, чи намагалися ви для себе якось зрозуміти от природу насильства, звідки проростають його корені? Певною мірою намагався, але я не думаю, що на це питання може бути, в принципі, однозначна відповідь. Тому що корені насильства можуть бути цілковито різними. У когось це може тягтися з якихось дитячих травм, скажімо, якісь агресія від батьків, так, постійне побиття вдома, так, чи от відповідно, що людина виростає, не маючи нормальних рольових моделей,
сім'ї і сама стає агресивною. Для когось це просто відсутність освіти помножена на власну фізичну силу. Так, це теж може бути фактором. Тобто це питання дуже складне. І я думаю, що чимало психологів, чимало людей, які мають значно кращі здібності до цього, ніж я, не знаходив на нього відповідь. Тому в своїх романах я лише намагаюся вибирати щось окреме, так? І, скажімо, з того, що перерахував. І, скажімо, «Не озирайся і мовчи», мова йде якраз про насильство у школі, пов'язане з тим, що це насильство, булінг, травля спрямовано на того, хто вирізняється, так? На того, хто просто розумніший, або хто, ну, поводиться трохи інакше, або виглядає інакше. Ось, і таким чином просто дуже часто хтось просто починає, і решта пристає. Я це дуже гарно описую в романі. Решта пристає до нього не тому, що вони аж так хочуть скувати, а тому, що самими не бути зацькованими. Якщо говорити про насильство, от чи можете, наприклад, ви згадати випадок чи період у своєму житті, от коли ви також були не жертвою насильства, а коли ви це насильство чинили? Чи моє питання неправомірне, і ви такий суцільно білий і пухнастий? Звісно, що я не білий і пухнастий. І не аж так приємно про це говорити, але в дитинстві, коли я був ще, ну, підлітком, хлопчиком, то були періоди, коли я дуже мучив котів. Дворових котів, і я навіть не буду розказувати це на камеру, бо це були зовсім страшні речі. Ну, теж були страшні речі, ніхто не помер. Ось, але... Чому? Мені важко на це знайти якусь відповідь. Іноді, в цьому випадку, я думаю, це просто цікавість. В цьому випадку це відсутність, тобто, навпаки, розуміння того, що усвідомлення власної влади. Ти розумієш, що ти тобі за це нічого не буде, і... Ти розумієш, що тварина, яку ти мучаєш, не може тобі нічим відплатити. І це банальна цікавість, а наскільки далеко ти можеш дійти сам. Тобто це, знову ж таки, ще одна причина агресії. Щось таке всередині нас, щось темне, і я думаю, воно притаманне всім людям. І хтось це переростає, хтось читає правильні книги, хтось вчиться, бо хтось має хорошу сім'ю і врешті-решт стає нормальним членом суспільства. А хтось, навпаки, пускається це самопливом і врешті-решт стає якимось виродком. Тобто, я не думаю, що я якийсь унікальний в цьому сенсі. Так, були речі, які, ну, не те, щоб соромно. Тобто, на той час і соромно не було. Це просто було якийсь ось цей елемент, ну, от, так, певною мірою досвід. І тим важливо не те, що ти зробив, а важливо те, через що ти пройдеш після того, щоб зрозуміти, не так пожалкувати, а просто так розрозуміти, що ти зробив неправильно, і більше такого робити не треба. Ось це, я думаю, значно більш важливе. А от як ви вважаєте, чи потрібно, чи це важливо для письменника, чи потрібно от часом навіть просто для людини, ніби стати от по той бік зла, для того, щоб зрозуміти тих, хто роблять погано, хто роблять часом навіть дуже погано, щоб... Можливо, зрозуміти, що у них є якась своя історія, якась своя правда. Одне з головних правил боротьби з насильством, з проявами насильства, з проявами взагалі чогось такого темного, злого, це ти мусиш зрозуміти його причини, а не намагатися переламати, не намагатися бити у відповідь. Тобто я не є, знову ж таки, прихильником того, що ти завдимаєш після пістолета щоку після удару. Зовсім, в жодному разі, ні, зрозуміти мене правильно. Але того, щоб якимось чином впоратися з цим, ти маєш розуміти, звідки воно тягнеться, ти маєш розуміти це причину. Я дуже багато прикладів з реального життя, так, коли правильно і вчасно усвідомлене ось це підґрунтя, з якого виростає агресія і насильство, може призвести до того, що з нібито втраченої людини щось виросте. Гарним прикладом є Майк Тайсон, відомий в минулому боксер, так, який був геть абсолютно некерованим підлітком, поки він не потрапив в руки свого першого тренера Каса Дамато, дуже старого тренера, який відчув в ньому щось таке і зробив з нього на певний період, поки він не потрапив, поки тренер не помер і не потрапив до інших промоутерів, зробив з нього цілковито притомного підлітка, який був чемним, вихованим, який всю свою агресію викидав лише в тренажерному залі і на ринзі, а не десь поза
поза цими місцями. Максе, а мені цікаво, а от ви взагалі вірите у виховне призначення літератури? Чи, на вашу думку, вона взагалі зовсім не для цього, а для чогось іншого? Ставлюсь дуже скептично. Ми віддалилися вже на 200 років, щонайменше, від тих часів, коли література була виховною, коли література мала виховувати, мала нести лише щось моральне. На мою думку, література має зовсім іншу функцію. Вона точно не має вчити. Вона має показувати, вона має критикувати, вона має примушувати задумуватися, але в жодному разі не повчати. Тобто, що це означає? Знову ж таки, зрозумійте мене правильно. Це не означає, що там не має бути чогось такого, що може чомусь навчити. Але це не обов'язково має бути високоморальним і не обов'язково має бути повчальним. Кожна історія мусить нести якийсь меседж. В кожній історії має бути щось закладено. Інакше, я вважаю, що вона написана абсолютно марно. Але, повторюсь, цей меседж не обов'язково має корелювати так, з тим, що ми вважаємо моральним на даний час. Тобто, і це, власне, я розкриваю і в своїх книгах. Тобто, я певною мірою зображаю дійсність, я певною мірою транслюю те, в що я вірю, так, в ті погляди, які я вірю через різних персонажів. Але в жодному разі я не намагаюся когось повчати, тим більше робити високоморальним. Ви знаєте, мене вразило, як багато людей прийшло на цю зустріч із Максом Кідруком. Справді, не було де сісти, багато людей от розмістилися просто на сцені. Мене вразило те, що багато з них вже прийшли підготовленими, тому що це відчувалося із запитань. Вони прочитали цей його новий роман «Не озирайся і мовчи». Крім того, мене приємно вразила оця атмосфера обожнювання. Ну, можливо, навіть якщо не обожнювати, то якоїсь такої прихильної і зворушливої приязні до письменника, от в якого більшість із них, як я зрозуміла, прочитали вже не одну книгу і з нетерпінням чекають, а що ж буде далі. Ну що ж, у мене на цьому все. Другу частину моєї розмови із Максом Кідруком дивіться наступного тижня у цій же порі і на цьому ж каналі. До побачення!